Народжені у 2024-му. У перший день Нового року у міському перинатальному центрі народилося семеро немовлят. Першою була дівчинка. Маленька українка побачила світ за 10 хвилин після опівночі. І вже стала для івано-франківців символом перемоги України. Аделіна – саме так назвала донечку 30-річна матуся новонародженої. Чекала кожен день. Вона дочекалась до Нового року. Зробила подарунок. Всім. Минуло дуже скоро, на диво. Це 5 епологій, може тому. Все добре, персонал приємний, привітний, допомагає, якщо треба. Хлопчиків все-таки більше. Із 7 новонароджених 1 січня у міському пологовому батьки вперше взяли на руки 4 синочків та 3 донечок. Цього року, власне, в нас дівчинка народилася відразу після півночі, практично 10 хвилин по 12, тобто 0-10 вже народилася дівчинка. Дівчинка здорова, понад вага 3,350, 52 сантиметри росту, тобто дівчинка гарна, красива, доношена, здорова, яка відразу перебуває коло мами. Всього за добу, за 1 січня, у нас народилося в нашому міському пологовому перинатальному центрі, у нас народилося 7 дітей, із них 5 – це є діти міської територіальної громади і 2 дітей із районів. Ми дуже тішимося, що у нас народжуються дітки. Всі дітки є здорові, всі дітки є доношені і всі дітки перебувають із мамами. Тобто ні одна дитина не була у важкому стані, ні одна дитина не була в якомусь складному стані, який би потребував реанімації чи якихось додаткових таких додаткової уваги. Усі діти щасливі, всі мами щасливі. Щасливих матусі та татусів привітали представники Івано-Франківської мерії, адже новонароджені – це запорука міцної нації після нашої перемоги. Дуже важливо, що місто далі опікується і дає допомогу. Окрім подарунків, ми завжди підтримуємо сім'ї, родини. Більше 700 родин вже отримало допомогу при народженні в розмірі 20 тисяч гривень. І вже більше 40 родин військових наших, які народили за минулий рік в цьому пологовому будинку, теж отримали допомогу в сумі 50 тисяч гривень. Тобто 16 мільйонів гривень допомоги надало місту нашим родинам, які народжують. І ця програма продовжується на цей рік. Бажаю одного, щоб була тенденція до зростання. У нас є тенденція до зростання, порівнюючи з 2022 роком. Ну і щоб ця тенденція була більшою. Ну, але найосновніше, щоб цей рік був переможний. Ще 2 здорових козаки з'явилися на світ 1 січня в обласному перинатальному центрі. Загалом упродовж минулого року у міському пологовому народилося 1829 малюків, 925 хлопчиків та 904 дівчинки. Вікторія Богдан, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.